місто, нічого селився, поняє скарбу життя податиму. Прийди селися в нас, очисти нас всякої скверні, спаси Бога і душі наші. Слава Чому Зумі, Його ім'я, слава Чому. Господи, голови Україну, стану з Христя, хвалу Твою. Ісусу Христу. У нас сьогодні в церкві в зв'язку з пандемією немає людей, і всі на дворі, значить, просимо стояти за 2 метри один від одного, зберігати техніку безпеки. Ось за сьогодні у нас квітна неділя, посвячення лози буде в кінці. Так само священик вийде, посвятить, молитву відчитає в храмі, щоб так само і в онлайні люди, які дивляться сьогодні трансляцію, щоб могли поблагословити собі лози в себе вдома, хто не має можливості прийти в зв'язку з коронавірусом. Ось тому, коли священик почитає молитву, то ці, які дивляться на трансляцію, покроплять себе водою. Це є благословенно, так як наш митрополит і блаженніший говорили це в своїх рекомендаціях. Ось зараз будемо починати святу літургію. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі, Господи, помолімся. За мир, звесот і спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство за весь причит і людей, Господи, помолімся. За бомбражений народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся. За місто це і за кожне місто, село і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирня, Господи, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страдаючих, полонених, і за спасіння, Господи, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Спаси нас, огненним не полісти смерть.
Отче, в мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Твоє є влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Thank you.
Ти, святий си Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Який був помер, якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала, і Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду вельми дорогоцінно, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити,
Чому не продано це миро за 300 динарів і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: «Лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинене йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те, чого годом. Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є квітна неділя, і ми чуємо, в Євангелії оповідається, що передувало цьому. Знаємо, що коли Ісус йшов в Юдею, він говорив, що ось демо, і син чоловічий буде виданий на муки, на терпіння. Але перше цього він зробив велике чудо, бо воскреслив Лазаря, чотириденний, який лежав у гробі. Чудо воскресіння – це позаприроднє таке явище, яке може тільки Господь Бог вчинити. І бачимо, що Ісус зробив це, бо Він попросив Отця, і щоб показати, що Він є від Бога, бо дійсно тільки Бог це може, Він зробив це чудо. І, власне, що люди, бачачи таку подію, які прийшли, бо на час Пасхи в Єрусалимі збиралося біля 2 мільйонів людей, і з різних кінців Сходу вони приходили помолитися в святині, і, почувши про це, вони на другий день кидали вітки, галузя, пальмове віття, як царів вітали колись, коли приходили з походу, так само Ісуса вітали, бо Він є цар Ізраїлів. І як про Нього написано, бачимо, що навіть і смерть підвладна Сину Божому. Тому це свято, воно показує, що один раз в житті Христос прийняв оцю славу від сущих, від тих простих людей, які славили свого Бога, який прийшов у світ, щоб визволити людину. І «Осанна» – це значить «спаси нас, Господи», означає, значить, і Господь Бог, власне, цього це може зробити. Але бачимо, що це є одна частина людей, які радіють, прославляють, а є друга частина, яка скрегоче зубами, заздрості, бо їх покидають люди, це книжники, фарисеї, які раду радять, щоб його вбити, та ще й Лазаря так само, щоб затерти ці сліди цієї події. Але бачимо, що Господь Бог, Він йде, бо Він знає, що це мусить статися, бо так написано про Нього. Він йде виконати волю свого Небесного Отця, довершити діло відкуплення людського роду, бо смерть, вона людину страшить. Так само, як ми живемо зараз в час коронавірусу, то смерть людині робить страх в душі. І людина в паніці, в тривозі,
неспокої, вона не знає, звідки брати силу. А власне Господь, який сьогодні вийшов на зустріч цьому людському потоку і на жеребінь, він показує, що він є простий, він доступний до всіх і каже: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я заспокою вас, бо Христос є живий між нами, бо він приходить в Пресвятій Євхаристії через очищення душі, через сповідь, через Пресвяту Євхаристію. Господь приходить до душі людини, і тому Христова Церква, власне, хоче зустріти Господа воскресшого через святе причастя на Великдень, який за тиждень відбудеться, бо, власне, спочатку йде слава, але ми бачимо, що ще вже вечором раду радять і будуть кричати «Розпни!». Тому це «Осанна» і «Розпни» – вони такі суміжні поняття. Тому Христос ніколи не старався вчинити таку людську волю, але Він старався догодити Богові і все робив для того, щоб виконати Божу волю, молитися, вказати той шлях спасіння. Тому і в наш нелегкий час людина може тільки в Бозі знайти спокій через молитву, яку просить Пресвята Богородиця і в Міжгор'ї, і в різних частинах світу, просить про молитву, про покаяння, про розважання над тими терпіннями, страстями, щоб людина бачила, що вона в світі без Бога нічого не буде варта. Тому і ми в цей нелегкий час дякуємо Господу Богу, який прийшов до людей, який приніс оце оздоровлення для наших душ і спасіння для кожної людини. Тільки, каже, мусимо вміти це доступитися і користуватися тими ласками, дарами, які Бог дає для нас. Тому нехай Господь Бог скріпляє нас на дусі, щоб ми могли також виконувати оцю Божу волю, яку кожен за покликанням виконує. Бачимо, що і в наш час багато є людей, які відкидають Бога, чи стараються робити проти Нього щось, чи кидати всякі каміння в сторону церкви чи Христа, зневіряти, шукати якісь інші спасіння. Ось тому, власне, ми сьогодні благословляємо ці наші галузки, які будуть пригадувати оцю подію, коли Христос торжественно в'їжджає в Єрусалим і молиться, каже: якби ти пізнала сьогодні, чому я прийшов, я як квочка збираю цыплят, би позбирав вас їх і не дав загинути. Але якщо людина відкидає Бога, то на неї приходить терпіння, бо злий дух тоді має силу над людиною, бо каже, сила гріха є закон. Чим більшу заповідь людина переступає, тим більше злий дух має силу. Тому і ми в цей час не даймося звести нас різними обмовами, різними наклепами, які хоче світ посіяти між християнами. Нехай Господь Бог, який вмів воскресити і сам воскресне до життя вічного, дасть нам так само спасіння наших душ. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимості вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимості вислухай і помилуй. Ще молимось за Святіша, Вселенська Архієрея наша, Франциска Папу Римського, Блаженніша, Патріарха нашого Кирсвятослава, Високопреосвященніша Архієпископа і Митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого Єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили святім храмі цим, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших. Господи, помилуй,
ще молимо за бомбережний народ наш, за правління і за все військо. Молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому ласку витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їх відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих, за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рівних, помешкання і майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від всякого лиха та обдарував всієї благодаті. Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Ще молимось за Господа і Бога нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, стеку хворум. Молимось за Ярослава, Любин, Дмитра, Оксана, Софії, Марії, Остапчика, Іванка, Мартусю, Степана, щасливу долю дітей, Тараса, Марію. Хвору Марію, мирі спокій сім'ї, Надію, Лесю, Олі, Юрія, Віталія, Миколи, Артема, Мар'яни, Назарчика, Віколи, день народження, Андрія, Руслані, Марічки, Христини, Марти, Ульяни, Яни, Ірини, Василя, Ярослава, Василя, Людмили, Софії, Василя, Надії, Василя, Дмитра, Оксани, Софії, Марія, Остапа, Івана, Марти, Ярослава, Любові, Павла, Олесі, Володимира, Ярини, Василини, Богдана, Владислава, Петра, щасив перня додому, Марії, Остаксани, намірені, Алли, яка за кордоном, за здоров'я Руслана, Миколи, Лінії, Надії, Зиновія, Люби, Євгена, Людмили, Назара, Романа, Галини, Ігоря, Тамари, Поліни, Лесі, Олега, Оксани, Вікторії, Ігоря, Христини, Євгена, Марії, Андрія, Оксани, Анни, Анатолія, Анастасії, Стефанії, Василя, Олега, Марти, Лілії, Олега, Надії, Владислава, Лідії, Тараса, Богдана, Михайла, Анастасії, Марії, Ульяни, Ірини, Максима, Віктора, Володимира, Любові, Анни, Віталія, Наталії, Світлани, Анатолія, Віктора, Марії, Петра, Марії, Оксани, Андрія, Ольги, Юрія, Галини, Лілії, Зиновія, Марії, Лілії, Павлика, покресники, хворих дітей, дітей сиріт, за здоров'я Григорія, Михайла, Григорія, Іванни, Володимира, Петра, Галини, Богдана, Андрія, Марії, Якуба, Анастасії, Григорія, хворої Мирослава, Тараса, Галини, Світлани, Василя, Ольги, Ігоря, Боже Волосення, Ганни, Богдана, Надії, Володимира, Світлани, Константина, Марії, Анастасії, сім'єю, Василя, сім'єю, Марії, сім'єю, Тані, Марії, хворої Марії, сім'єю, Тараса, на щасливу долю Наталі, Христини, Оксани, Володимира, Ганни, Григорія, щасливий парень за кордону, Ганни, Христини, на мирі спокій Україні по всьому світі, намірні людей, які в онлайні складали пожертви за здоров'я Лесі, Романа, Оксани, Сергія, Володимира, Дмитра, Ірини, Сашка, Давида, Марини, Сергія, Людмили, щасливо гідність Оксани, Валерії, Ярослави, Наталі, Софійки, Матвійчика, Володимира, Наталі, Мартусі, Руслана, Віталія, звільняю вікової залежності Володимира, Оксани, Романа, Андрія, Марії, Володимира, Христини, Романа, Саші, Софії, Тані, Світлани, Романа, Олега, Зіної, Бориса, Ірини, Назарія, Ярослави з родиною, Ромчика, Віталія, день народження, Романа, Олексія, Євгенії, Галини, Марії, Тетяни, Ольги, Вагітні,
Дан Володимира, Оксану, Ігоря, Миколу, Андрія, Іванку, Марію, Максимчика, Дараса, Надії, Віру, Ярославу, Євгенію, Романа, Богдана, Ярослави, Наталії, щасливу роботу, науку Івана, Володимира, Мар'янка, Соломійки, Назара, Ігоря, Мирослави, Наталії, Оксани, Олесі, Богдана, Стефанії, Люби, Надії, Михайла, Михайла, Василя, Оксани, Петра, Галини, Петра та їх родин, Грає Людмили, день народження Марти і Софійки, день народження Марії, Меланії, Юлії, Романа, Діани, Олександра, Ігоря, Оксани, Раїн, Кирила, Олександра, Володі, Данила, Юлії, Назарчика, Вороночі, Намірні, Ірини, Намірні, Степана, всіх тих, які поручалися нашим молитвам, намірні онлайн-трансляції, якої ведеться тих людей, які дивляться трансляцію їх намірні, та щоб сповнилися всі наші добрі прохання, молимось Тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують у Те великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостині, за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тільки вірні, ще й ще в мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Амінь. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу зсилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хто нас так ясно буде, Христос, і поможем своєму Своєму Отцеву славі. Бог любив єпископа нашого Кирила Володимира,
день священичий, в'яженський монаший чин, був мережений народ наш, правлінням все військо, повсякчас згадували фундаторів, доброчинців, храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Новобразний Йосиф, зрявознявши пречистий тілки, площиниці і чистим нам хоче кожен. Ущастив Господи, благодінням Твоїм сіло, нехай молиться стіною Твоїм, аби вишню жертву правди проношення всепалу. Сповні молитву нашу, Господеві, Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щедротам єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Любімо один одного, щоб однодумно визнавати. Отче і Сина і Святого Духа, Троєдине слушне і нероздільне. Двері двері в премудрості будьмо уважні. Страхом будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Серця піднесли до Господа. Благодарімо Господа. Достойно і праведно є.
переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Чистий, непорочний руки роздав Богу, благословив і святив, переломив, дав святим своїм учням апостолам, кажучи. Багатьох проливається на відпущення гріхів. Твої твої тобі приносимо за всіх і за все. Цей чесний тілом Христа, те, що в чаші цій чесній крові Христа, амінь. Перетворивши Духом Твоїм Святим, амінь, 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 що він чесний. Ходили. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Діву Марію. Ще пом'яни, Господи, святішо Вселенська архієрея наша Франциска Папу Римського, блаженніша патріарха наша Кирсвятослава, високопреосвященніша архієпископа і митрополита наша Кир Ігоря, Боголюбила єпископа наша Кир Володимира, і даруй святим твоїм церквам, що в мирі цілі чесні здорові, довголітня право правила слово твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, співати пречесне і величне ім'я твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості Твоєго Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. І Духом Твоїм. Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За принесення, свячені, чесні дари, Господи, помолімся.
щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий наднебесний духовний сій жертовник, як приємний запах духовний зі славним божественним благодаті, дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа про всім. Ангела миру, вірна наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім. Подай, Господи, прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім. Подай, Господи, добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім. Сталий час життя нашого в мирі, покаянні скінчити у Господа просім. Подай, Господи, християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, і доброго твіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи, єдність віри, причастя, Святого Духа випросивши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тобі, Господи, і сподоби нас, Владико, зі смітисті на судно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Щедротами чоловіколюбним, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені грішним. Будь милостивий.
уважні, святе святым. Возробленцы, разделенцы, агне с Божьим роблением вечерами, частки носячи, сповни владыко святу чашу, полнота святого духа, страхом Божим і з вірою приступи. Прошу, зараз священик буде причащати на дворі. По одному підходити на відстані 2 метри. А широко відкривати уста, не закривати, не облизувати ложечку, поки священик частичку не положить. І Oh.
Богослови наслідя Твоє. Завжди нині повсякчас і на віки вічні. Божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних, христових тайн, достойно подякуймо Господеві. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй! День весь досконалий, святий, мирний, безрічний, випросивши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тобі, Господи! Бо Ти освячення наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь! У мирі вийди. Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Тобі, Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи! Христос, істинний Бог наш, що нас зняті зволив, війти в Єрусалим, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері, во святих, отця наш Яна Золотуста, архієпископа Константина Града, блаженного священмученика Миколая Чернецького, якого храм, і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Христу, що спочатку ми помолимося одне Отче наш, Боже, сидів під Твою милість за наших воїнів, які обороняють державу, за їх безпеку, життя, здоров'я, щасливе повернення додому, за мир і спокій в Україні, по всьому світі,
за навернення Росії, за уряд, що легкий час послужив для добра людей, за тих, які постраждали, тих, які допомагають нашій ненці Україні, також тих, які зараз хворі коронавірусом, щоб він обминув кожну країну і щоб ця хвороба пропала. Помолимо за всіх, які зараз є в небезпеці. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душ наших. І твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими скорботах не поверни, але від визволи нас, і де чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Зараз за кілька хвилин ми будемо посвячувати, значить, наші лози. І хотів я ще відразу привітати наших родинників. Це є Людмила, Марта, Софійки, в яких є день народження, Ромчик, якого 9 років, Віталію 48 років, сповнилося Назарчику 9 років. Щиро вітаємо всіх родинників, бажаємо їм щастя, здоров'я, миру, Божого благословення, благодаті і зростання на многі і благі літа. Ще перед освяченням хочу сказати, у нас графік богослужінь, бо це в нас починається Страсний тиждень. Від завтра, то понеділок і вівторок, середа у нас будуть служби преждеосвячених дарів зранку і вечором. Понеділок і середа – це поминання за здоров'я, вівторок – поминання за померших і преждеосвячених дарів. Ще вечором у нас є сорокусти у вівторок. В четвер у нас зранку вечірня з літургією Святого Василія Великого за померших в 7:30, о 18-й годині утрення страстей буде, коли священик передіває 12 колонію, це, значить, така відправа страстей. П'ятницю великі часи 7:30 зранку, потім вечірня з винесем плащаниці. О 20-й годині Єрусалимська утрення. В суботу у нас буде вечірня з літургією Святого Василія Великого за померших 7:30 зранку. Від 12-ї до 18-ї години посвящення пасок, інтервал 30 хвилин, так щоб всі не збиралися, будуть мати час, щоб зберігати ті норми, значить, щоб не всі, що, ну, така хвороба, така безпека мусить бути. О 22-й годині буде відправлене надгробне, пасхальна утрення і літургія святого Іоанна Золотоустого. В неділю 19 квітня служби Божі у нас будуть зранку 7:30, 9:00, 11 годин, щоб люди могли бути чи вечором, такі більше служб, щоб люди собі могли прийти спокійно стояти і зберігати міри безпеки. Які в нас будуть святі літургії цього тижня і відправи. Значить, зараз я буду освячувати лозу. Значить, хто не має, потім собі візьме, тут при вході на сходах є лоза,
хто би хотів, значить це отець декан поставив для тих, які не мали можливості собі забезпечити. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, що сидиш на херовимах, Ти показав свою силу, пославши свого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб спас світ своїм Христом, погребенням і воскресінням. Коли Він прийшов на добровільні страсті в Єрусалим, Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві смертній тіні, взявши знамена перемоги, відки дерев пальмові галузки, збережи владико, та захорони і нас, що за їхнім прикладом цей передсвятковий день тримаємо в руках гілки й вітки дерев, щоб як той народ і діти Осанна тобі співали, і ми також з піснями і духовними співами дійшли до твого життєдайного після трьох днів воскресіння в тому ж Христі Ісусі Господі нашим, з яким і Ти, благословенний єси, з пресвятим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всім. І любові Твоє. Голови ваші перед Господом скидіть. Тобі, Господи Боже Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав ковчезі прообраз церкви, звістивши прихід Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей прообраз здійснили діти юдейські і стрінули Тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи Тобі шану і викрикуючи «Осанна на висотах». Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, тому Ти сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив стрічний народ звідками, благослови і освяти ці відки лози, щоб усі, що її приймають, з ними прийняли собі захорону для душі і тіла. Нехай вони стануть ліком для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті. На кожному місці, де будуть вони покладені, ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення. Прогнавши звідтіль всяку ворожу силу, хай Твоя десниця покриє тих, що їх Ти викупив своєю цінною кров'ю, щоб ми всі разом Тобі заспівали «Осанна, благословен, хто йде судити справедливо з Отцем і Святим Духом». Нині повсякчас і на віки вічні. Що зараз священик де благословити на дворі тих, які мають відки, а хто в онлайні покроплять собі вдома свяченою водою, значить ці відки, які вони мають, і так само це буде благословенням на охорону. Ти смерті постиг,
Слава Ісусу Христу! Хочу ще таки сказати, що у нас, значить, відправи, які будуть, значить, на Великодню, на Пасху, значить, у нас служби є вечором о 10-й годині і зранку 7.30, 9.00, 11 годин. Хочу наголосити, що на Пасху у нас більше трошки служб. Обнесення плащаниці буде у нас в обмеженій кількості, тільки священники, якщо будуть, і люди свої будуть, значить, стояти, дивитися більше онлайн-трансляції. Добре. Дякую всім, що прийшли на святу літургію. Дякую всім, які співали, допомагали. Хай Господь Бог благословить всім, дає всім здоров'я і Божих ласк. Слава Ісусу Христу!